Привіт! Привіт! У попередньому відео ми з вами поговорили про те, що потрібно робити, щоб не допустити виникнення пожежі. Якщо ти ще його не бачив, то обов'язково подивись. А сьогодні ми поговоримо, що ж робити, якщо пожежа все-таки трапилась і застала тебе вдома. Будь уважним! Поради, які ти зараз почуєш, можуть врятувати тобі життя. Найперше і головне – не панікуй. Не панікувати, коли в квартирі пожежа? Що ж нам тоді робити? Запам'ятай три першочергових правила. Вийди на вулицю, повідом дорослих, зателефонуй 101. Вийди на вулицю, повідом дорослих, зателефонуй 101. А якщо я сам удома? Тоді після того, як ти вийшов на вулицю, зателефонуй батькам чи іншим дорослим. А якщо ж немає можливості вийти на вулицю, тоді дивись та запам'ятовуй, що потрібно робити. А наші маленькі помічники нам у цьому допоможуть. Якщо вихід відрізаний вогнем, потрібно закрити щілини у дверях мокрими покривалами, аби дим не проникав у приміщення, в якому ви перебуваєте. Потрібно намочити рушник та прикласти його до носа, щоб дим не проникав у легені. Якщо такої змоги немає, закрий рукавом дихальні шляхи та постарайся вийти на балкон. Якщо ж балкона немає, відкрий вікно та клич на допомогу. Рухатися приміщенням потрібно якнайнижче присівши, адже дим піднімається знизу вгору. Голосно клич на допомогу дорослих. При першій нагоді зателефонуй 101. А якщо на мені загорівся одяг? Якщо на тобі загорівся одяг, зроби три простих дії. Зупинись, ляж та перекочуйся. Уважно послухай та запам'ятай. Зупинись, ляж та перекочуйся. Перестань робити те, що ти робив. Ляж на підлогу, закривши руками обличчя. І перекочуйся, доки вогонь не загасне. Ми з тобою поговорили про те, що робити під час пожежі. А зараз поговоримо, чого робити не можна. Не можна намагатися швидко пробігти крізь пожежу. Не можна намагатися гасити пожежу самому. Не можна ховатися і залазити в комори, під ліжка та шафи. Не можна користуватися ліфтом під час евакуації. Не можна повертатися по забуті речі, телефони чи іграшки. Не можна стрибати з вікон. Статистика показує, що кожен другий стрибок із 4-го поверху і вище – смертельний. Запам'ятай ці прості правила, адже вони можуть врятувати тобі життя. І ми маємо невеличке завдання для тебе. Сьогодні запитай у батьків про найбезпечніший та найшвидший шлях евакуації з дому. До зустрічі у наступному випуску, у якому ми з тобою поговоримо про дії під час виявлення підозрілих та вибухонебезпечних предметів. Па-па!